Вітаю на календарі 19 січня. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Герої не вмирають. На Іршавщині відкрили пам'ятну дошку загиблому в АТО Олександру Данильченко. Реформа у дії. Що змінилося після введення змін у галузі охорони здоров'я? Європейські стандарти. Чи готові жителі Маленького Тячева сортувати сміття за новими нормами? Водохреща. Як відзначають вір'яни, останнє свято різдвяного циклу. Розпочнемо випуск із новин на Донбасі. За минулу добу, 18 січня, бойовики два рази порушили режим тиші. Постраждалих в результаті обстрілів, на щастя, немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог вів вогонь із мінометів по наших опорних пунктах поблизу Щастя. Також з міномету були обстріляні позиції у районі населеного пункту Луганськ. А під час проведення інженерних робіт на Донецькому напрямку отримав бойове травмування один військовослужбовець Збройних сил України. Його оперативно доставили до військового шпиталю та надали необхідну медичну допомогу. Життю українського воїна нічого не загрожує. Наразі військові медики характеризують його стан здоров'я як задовільний. А тим часом в селі Ільниця відкрили пам'ятну дошку Олександру Данильченко. Закарпатський доброволець загинув в зоні АТО ще в 2015 році. Його життя зупинив осколок ворожого граду. Вшанувати пам'ять героя прийшли побратими, рідні, друзі та всі небайдужі. Так, 2 роки тому односельці зустрічали Олександра Данильченка. Житель села Ільниця пішов у зону АТО захищати батьківщину ще влітку 2014-го. Вже у січні 2015-го його не стало. 18 січня, 8:39 ранку, я ще з ним розмовляла. І в мене так сталося, розрядився телефон, я поклала на зарядку. Але не включила його. І все, більше я від нього не чула, дзвінків не було. Я зрозуміла, що щось не так. Мені серце підказувало, що щось там сталося таке, що це був обстріл, якого люди навіть не надіялися, що це буде, тому що це була неділя ранком. У Олександра залишилася дружина, 3 дітей та 5 онуків. Про подвиг свого дідуся знають навіть наймолодші члени родини. Бо тебе вже більш не побачу і не скажу, як сильно тебе я люблю. Я ніколи дідуся вже не обніму. Олександр був родом із Донеччини, тому коли почались бойові дії на Сході, не вагався ані хвилини. Вирішив піти в АТО добровольцем. Оббивав пороги воєнкомату, його не взяли за першим разом, за другим разом. А на третім разом він сказав, якщо ви мене не візьмете, то я піду пішки. Але я там буду, тому що там моя друга половина родини. Тут жінка, там брат, сестра, племінники, які там залишилися на Донеччині. Він був патріотом. По-перше, він пішов воювати за ту ж землю. І ще де він родився, це Донбас. Патріотизму не треба там десь вчитися, коли вже йде на тебе ворог напав. Патріотизм має виховуватися з матері грудного молока. Відкрити пам'ятну дошку вирішили в день його народження, 18 січня, на фасаді Ільницького спортивно-гуманітарного ліцею, де він працював. Моя отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Боєць 93-ї механізованої бригади віддано захищав Донецький аеропорт. Указом президента Олександр був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Всього на Сході загинули 3 військових з Іршавщини. Пам'ять Юрія Короля вшанували і в селі Заріччя. Незабаром пам'ятну дошку відкриють в селі Лоза на честь героя Юрія Соколачко. Закарпатські резервісти готуються до навчань. За планами підготовки Збройних сил України, в 2018 році буде продовжено підготовку резервістів та залучення їх на учбові збори. Основним завданням військового резерву є підвищення та підтримання військової навченості громадян з метою виконання завдань по захисту держави на професійному рівні. У першому кварталі 2018 року триватиме підготовка резервістів першої черги. Впродовж 30 днів для них організують навчання задля збереження та вдосконалення знань, навичок та вмінь, необхідних для виконання обов'язків військової служби під час особливого періоду. Підготовка здійснюється з урахуванням отриманого бойового досвіду в ході проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. В обласній державній адміністрації наголошують, під час зборів нікого з резервістів до зони АТО не відправлятимуть, а після закінчення зборів вони повернуться до своїх повсякденних справ, інформує прес-служба Закарпатської облдержадміністрації.
Міністерство охорони здоров'я буде ініціювати зміну законодавства, щоб передбачити додаткову відповідальність за відмову від вакцинування. Про це повідомила очільниця відомства Уляна Супрун. За її словами, нинішній спалах захворюваності на кір виник тому, що в 2016 році охоплення вакцинацією від кору було нижче 50%. За її даними, станом на початок року в закладах охорони здоров'я в наявності є 516 тисяч доз вакцин. У квітні та жовтні очікуються поставки ще по 1 мільйону доз. За оперативними даними Центру громадського здоров'я, за 2 тижні 2018 року захворіли 1285 осіб. Серед них 429 дорослих і 856 дітей. На Закарпатті ж ситуація не менш плачевна. Тільки на Тячівщині із початку року фіксують 46 випадків інфекції кору за первинним діагнозом. З них 35 – це діти. Тому з метою попередження спалаху кору в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах Тячівщини вводять карантин на 2 тижні включно. Реформа у дії. Ужгородські медики розповідають, як нововведення вплинули на роботу в галузі охорони здоров'я. Що змінилося і коли система повноцінно запрацює по-новому. Тому детальніше в наступному матеріалі. Такими оваціями закінчилося у другому читанні голосування Верховної Ради за медичну реформу. 240 голосів – за. Минуло 3 місяці. Ужгородські лікарі первинки кажуть, старт пішов, тож робота триває. У нас вже приписна кампанія триває вже більше як півроку. Кожен лікар, котрий хоче мати кількість населення і мати гідну заробітну плату, він все ж таки проводить вже інформаційну роботу. Ми зробили кроки, ми відремонтували амбулаторії загальної практики сімейної медицини по місту, зробили все ж таки нормальне робоче місце для сімейного лікаря, це ж так і для пацієнта. Наразі закуповується програма ліцензована, яка яку пропонує нам міністерство. Кожен лікар має отримати електронний підпис. Готуються декларації. Окрім звичних фонендоскопів та купи паперів, на столі медиків будуть комп'ютери. Вся робота вже найближчим часом проводитиметься в електронному режимі. Пані Алла працює сімейником вже 26 років. Однак жінка каже, роботу з комп'ютером освоїла. А реформи не боїться, а навпаки – чекає. Реформа дуже потрібна. Чому? В першу чергу потрібний електронний реєстр пацієнта і зв'язок, щоб всі діагнози, чим хворіє дана людина, було зафіксовано на електронній карті пацієнта. Наразі всі лікарі на стадії навчання, всі освоюються, адже днями отримали відповідну техніку для роботи. Лікарі переконують, готові до роботи по-новому. Приміщень в Ужгороді наразі вистачає. Амбулаторії оснащені всім необхідним. І днями вже обіцяють висвітлення онлайн-інформації про кожного лікаря первинки. Ми все ж таки в засобах масової інформації в інтернеті презентуємо своїх сімейних лікарів центру з короткою їхньою біографією. І кожен пацієнт, і кожен житель міста може вибрати собі лікаря. Перші півроку запускаються заклади, які готові, тому що ми маємо розуміти, всюди є людський фактор. Десь є готові лікарі, десь є готові громади, котрі оснастять тих лікарів всім необхідним для роботи. Десь буде цей процес все ж таки тормозитися і трошки пізніше війде в силу, але до кінця року це має бути 100% всі мати укладені угоди із лікарями. Максимальна кількість пацієнтів на одного лікаря – 2000 осіб. І приступити до повноцінної роботи по-новому обіцяють до кінця квітня. Збільшити ціну на проїзд до 6 гривень у міськраді Ужгорода хотіли ще торік, але не вдалося. Сьогодні ж кажуть про тариф у 5 гривень. Згідно з повідомленням офіційного сайту Ужгородської мерії, до них звернулися перевізники з проханням підняти тариф на проїзд в маршрутках міста. Головний мотив – це збільшення вартості дизпалива та газу, а також підвищення мінімальної зарплати. Вони вимагають врегулювати питання з перевезенням школярів, посилаючись на те, що багато з них нібито користуються підробленими або протермінованими учнівськими квитками. Зокрема, школяри сільських шкіл поруч з Ужгородом та студенти вишів.
Ще один крок у напрямку відкриття нового пункту пропуску – Велика Пала-Тнадьго через українсько-угорський кордон. Закарпатські митники в числі урядової делегації взяли участь в переговорах з угорською делегацією стосовно цього питання. Обговорення та узгодження текстів проєктів двох міжурядових угод. А також відкриття пункту пропуску «Велика Пала-Тнадьго» тривали 17-18 січня в пункті пропуску «Лужанка-Берегшурань». Головною метою зустрічі було прискорення реалізації домовленостей, досягнутих під час офіційного візиту прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана до Угорщини 24-25 листопада 2016 року щодо розбудови прикордонної інфраструктури на спільному державному кордоні. Сторони підтвердили зацікавленість в якомога швидшому завершенні узгодження двох документів, здійснення внутрішніх процедур підписання угод та набуття ним чинності, повідомили в ДФС України в Закарпатській області. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман висловився за те, щоб власники автомобілів на єврономерах платили ввізне мито на рівних умовах з іншими. Для цього можна переглянути ввізні ставки і, можливо, щось оптимізувати, додав він. В Україні на авто з єврореєстрацією їздять багато добропорядних людей. Однак на таких авто також здійснюється велика кількість злочинів, наїздів і вбивств. І знайти винуватців практично неможливо, заявив Гройсман. Прем'єр-міністр впевнений, що це буде хороший крок для легалізації тих, хто цим транспортом. Україна зобов'язалася сортувати сміття з 1 січня 2018 року. У статті номер 32 Закону України про відходи ще в 2012 році доданий пункт щодо сортування сміття за видами матеріалів, а також розділу його на придатне для повторного використання, для захоронення та небезпечне. Цей пункт закону відповідає євроінтеграції України. Але, на думку експертів, немає переліку та послідовності операцій зі сміття. Тому набуває декларативного характеру. Чи готові жителі Закарпатського Тячева сортувати сміття за євростандартами, дивіться далі. З початку нового року в Україні сортуватимуть усе сміття. Відтепер це чинна норма закону про відходи. Згідно статті 32, з метою обмеження та запобігання негативному впливу відходів на навколишнє природнє середовище та здоров'я людини, забороняється з 1 січня 2018 року захоронення неперероблених, необроблених побутових відходів. Цей пункт внесли ще 2012 року як вимогу Євросоюзу на шляху інтеграції України в ЄС. Пластмасу окремо, бумагу окремо, метал окремо і все. А причати, звісно, треба. Перший приклад – то є батьки, вчителі, школа. Щоб люди відносилися до цього з дуже відповідальністю, принципово відносились до порядку. Сміття ми мусимо сортувати, але ми поки ще не готові. Наша нація не готова до євроінтеграції, до Євросоюзу. Стоїть контейнер на скло, на паперовий картон і так далі. Ви вже це робите? Так, в разі. А як то реалізувати тут в Тячеві? Розкласти контейнери на різні види мусору, проводити пропаганду, вчати в телевізорі, вчати людей в телевізорі. Показуйте, як треба це робити. Живемо в приватному будинку, та тоді віддільно, якщо були б два контейнери чи щось таке. Штраф обов'язково, щось би треба наказувати людей, бо інакше не знаю, до чого дійде. Спеціальних баків для сортування відходів у місті ми не побачили. На вулицях всюди смітники, біля приватних будинків та підприємств – звичайні пластикові контейнери. А біля багатоповерхівок взагалі немає облаштованих місць, де можна викидати сміття. Жителі мають відповідні закуплені мішки з логотипом цього підприємства. І коли їм це зручно, вони віддають це сміття і відповідно підприємство, яке займається цим, вивозить. Місця, де були розташовані сміттєві баки, перетворювалися на суцільні сміттєзвалища. Важко було з цим боротися, і ось таким чином ми прийшли, ми, підприємство, яке займається цим, і жителі цих мікрорайонів прийшли до такої схеми. Згідно графіка, підприємець, з яким заключили договір, забирає та вивозить сміття з міста на сертифікований полігон на околиці Тячева у напрямку села Бедевля. Сортуємо, збираємо стекло, пластмасу. Забирають у нас і здаємо в Тячеві. Варто додати, що в законі про відходи передбачено, що збирання, транспортування, утилізація та знешкодження побутових відходів належить до відання виконавчих органів сільських, селищних і міських рад. Закон дуже потрібний, але я би бачив якесь відтермінування для відтермінування деяких пунктів його дії. В тій частині, про яку ми говорили, підготовка і роз'яснення населенню, визначення фінансових ресурсів
і відповідальних осіб за ці фінансові ресурси. І як кінечний етап – це будівництво відповідних європейських або сортувальних, або переробних заводів, що для і всієї України, і для Закарпаття є проблематично. Варто додати, що на Тячівщині та й, власне, на Закарпатті жодного сміттєпереробного чи сміттєсортувального заводу немає. Тож, виходить, закон вступив у дію, а механізму його реалізації не визначено. Інфраструктури не передбачено, крім того, немає й переліку та послідовності операцій із сміттям. Експерти вважають, що за таких умов доданий 2012 року пункт до статті 32 цього закону набуває декларативного характеру. Поліція Хустщини розшукує 17-річну мешканку села Велятино Мадай Богдану, про зникнення якої повідомив її батько. Чоловік розповів, що його донька пішла з дому та не повернулася. Прикмета зниклої – зріс 160-165 см худорлявої тілобудови, волосся довге, світло-русяве. Була одягнена у світло-жовту куртку, джинси чорного кольору, темно-сині черевики. Хто володіє будь-якою інформацією, просять телефонувати на лінію 102. На Закарпатті знову лавинонебезпечно. За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, вночі та вранці 19 січня в гірській частині території області очікується сильний, а місцями дуже сильний сніг. На дорогах ожеледиться. Місцями посилення північно-західного вітру до 15-20 метрів на секунду. Подекуди хуртовини та снігові замети. Оголошено штормове попередження. Водночас патрульна поліція Закарпаття просить водіїв бути уважними та обережними на дорогах. Тим часом, коли звідусіль попереджають про лавину небезпеку і екстремали, які навмисно провокують сходження снігу. Така історія трапилася із професійним лижником на Драгобраті. Проте рятувальники кажуть, такими діями намагалися убезпечити туристів від ймовірного сходження на горі Жандарм. За їхніми словами, у суботу-неділю багато людей захочуть спробувати свої сили на екстремальному спуску. І тому вирішили спровокувати лавину, щоб ніхто не постраждав. На щастя, все обійшлося. Професійний лижник врятувався від лавини. За словами ДСНСників, за останній лижній сезон вони врятували 14 осіб, які загубилися чи потрапили у небезпечні ситуації серед гір. Секцію дзюдо в Ужгороді сьогодні відвідує близько 120 дітей різної вікової категорії. Тренувалися вони в великому залі боротьби, що знаходилися в Падіюні. Про те, що восени минулого року більшість дітлахів разом із 4 тренерами за певних обставин змушені були покинути цей зал. Тепер заняття із дзюдо проводять у спорткомплексі вузу «Буревісник», що на базі Ужгородського національного університету. З чим пов'язана така ситуація, намагалися дізнатися мої колеги. Секція дзюдо в Ужгороді налічує близько 120 дітей. Вікова категорія тут від 5 років. Діти разом із тренерами відпрацьовують вправи, після чого, ставши в пари, намагаються повалити на землю один одного. І як розповідає тренер, дзюдо є олімпійським видом спорту. Більше того, цей вид допомагає отримати оптимальне фізичне навантаження та здобути навички самозахисту. Це олімпійський вид спорту. Прекрасний, красивий. Ну, самі посмотрите, ну... Дітки в кімоно, в білому, воно і укріпляє силу, дух, діти сильніше становляться, смілеє. Ще перед початком навчального року ці діти разом із своїми тренерами займалися у простому тренувальному залі «Падіюну», який знаходиться на балансі Закарпатської обласної ради. Однак вже восени секція дзюдо міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 в кількості 120 дітлахів та 4 тренери змушені були покинути зал «Падіюну». В «Падіюні» зараз не тренується майже ніхто. Тому що там старший тренер з молодшими тренерами, які тренуються дітей, щось не поділили. Але я думаю, що саме більше була проблема в тому, що думали, що всі діти залишаться там. Тобто доказ, хто хороший тренер, це там, де тренуються діти. Причиною цього, за словами заступника Ужгородського міського голови, стало небажання міської секції дзюдо ДЮСШ об'єднуватися із обласною, яка залишилась на старому місці. Наразі тут працюють 2 тренери та набагато менша кількість учнів, які відвідують секцію. Через це між спортивними школами було розірвано всі угоди, а тому міська секція дзюдо фактично опинилася на вулиці. Та завдяки підтримці Ужгородського національного університету секції вдалося отримати хоч і невелике, однак тепле та комфортне приміщення. Спорткомплексі вузу «Буревісник». До Ужгородської міської ради звернулася обласна дитячо-юнацька спортивна школа з пропозицією ліквідувати в міській дитячо-юнацькій спортивній школі секцію дзюдо із подальшим переходом тренерів до обласної дитячо-юнацької спортивної школи. На загальних зборах
нашої міської ДЮСШ номер 1 було прийнято рішення про те, що секція дзюдо функціонуватиме далі в складі Ужгородської міської ДЮСШ номер 1, і лише два тренери захотіли перейти до обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Та незважаючи на це, самі діти тренуваннями задоволені. Хоч і кажуть, в старому залі були тренажери, які потрібні для повноцінних тренувань. Наразі ж маленькі спортсмени змушені обходитись фізичними навантаженнями на татамі. Я займаюся 4 роки, мені воно дуже подобається. Я там вже багато медалей виграв. Ну, то чи мені подобається. Я займаюся 2 роки. Мене цей спорт захопив тим, що є ще те, як він мені підходить. На нього є сенс ходити, бо він знадобиться в житті. Я займаюся дзюдо 6 років, зараз 7. Обрав цей вид спорту, тому що мій тато був дзюдоїстом, він тренер мій. Ну, я обрав так іменно цей вид спорту. У нас був більший зал, зараз у нас менший, тут не дуже зручно, мало місця і тренажерів нема. Як констатують в міській раді, імовірність повернення міської секції дзюдо до Падіюну досить мала і може бути тільки в її злиття з обласною. Натомість міська влада розробляє план реалізації власного тренувального залу, початковими етапами якого можуть стати спортзали в школах, а в майбутньому – одного залу, де б могли проходити заняття як дзюдоїсти, так і інші споріднені до цього виду спорту секції. У період із січня до листопада 2017 року чисельність населення України зменшилася на 181 тисячу 500 осіб. Такі дані наводять на своєму сайті Державна служба статистики. Тож станом на 1 грудня 2017 року населення України становило 42 мільйони 403 тисячі осіб. Таке скорочення зумовлене перевищенням кількості померлих над кількістю новонароджених. На 100 померлих – 64 новонароджених. Так, за 11 місяців 2017 року в Україні померли більше, ніж 525 тисяч осіб. А народилося трохи більше, ніж 336. 19 січня християни східного обряду відзначають останнє велике зимове свято церковного календаря Богоявлення, або ж, як його прозвали в народі, Водохреща. Цього дня у всіх містах і селах святять воду, адже вважають, що вона є своєрідним спасінням від багатьох недуг. Більше про це свято в наступному сюжеті. У різних куточках України, в кожному місті та селищі 19 січня щороку відзначають свято Хрещення Господнього, або, як його ще називають, Богоявлення. Традиція освячувати воду цього дня існує вже більше 2 тисячоліть. Християни її підтримують та свято шанують, оскільки переконані, що така вода має цілющі властивості, додає сил, і разом з нею люди отримують Боже благословення. З самого ранку в мукачівських храмах також лунали дзвони, а біля кожного з них – сотні вірників. Всі як один говорять, освячення води цього дня вже стало для них непорушним законом. Її вони вживають кожного дня, наче серце. Так вірили мої батьки, діди, прадіди. Так мене навчили, що вона може допомагати. Це знають, кажуть, Бог знає, що вона є. Ми ще не можемо знати. Тримаю вдома так. До цього року в мене ще осталося. Торічні трошки тепер. Сьогодні Христос освятився, вода свячена, на здоров'я, щоб в першу чергу було, про що ми маємо дбати? Про здоров'я. Кожний день наче 3 глоточки маленькі. Кожний рано наче глоточок води свяченою пити і додержати її до другого року свячену воду. А от пан Борис каже, свята вода не тільки допомагає боротися з різними тілесними та душевними недугами, а й береже всю його родину від будь-якого лиха. Праздник Богоявлення та прийшов. Першим ділом приходжу, даю всім випити по 3 глоточка, а потім гілочку беру і всі вугли в домі освячую. Багато учених вже ісследували цю священну воду і всі прийшли до одного висновку, що вона міняє свою структуру, вона стає іншою, як та, яка обична вода. Це досвідчує того, що через освячення, через входження Христа в Йордан, води стали якби освящені, змінені. Тому сьогоднішня вода має велику силу. Як розповідають священнослужителі, на відміну від багатьох інших свят, що поєднали традиції народні й церковні, це суто релігійне свято. Воно прийшло до нас із запровадженням християнства. Сьогоднішній день – це започаткування хрещення, через яке ми
стаємо християнами, членами Церкви Христової, в якій ми отримуємо життя вічне. Кожна людина, яка хоче мати життя вічне, Царство Небесне, вона мусить пройти через водне хрещення. Це означає, що ми погружаємося в воді, якби помираємо для гріха, і коли виходимо з води, то воскрешаємо вже для життя Христа, християнина. Із самого ранку мукачівці загартовуються та очищаються в крижаній воді Латориці. Серед охочих багато молоді. Проте не менше і людей літнього віку. Як очищали свою душу від гріхів, а тіло від хвороб мукачеві, бачили і ми. Третім і завершальним акордом у святкуванні новорічно-різдвяних свят є Йордана Поводохреща, яке православні та греко-католики відзначають 19 січня. Люди вірять, що саме в цей день вода очищує та стає цілющою, тож всі занурюються в річку. Вже багато років поспіль люди цілими родинами збираються на березі річки Латориця для того, аби пірнути у воду. Вважається, що цілющою будь-яка вода стає після опівночі і є такою впродовж доби. Почали люди зі спільної молитви. Також архієпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор звершив чин великого освячення води. Після молитви владика звернувся до присутніх із вітальним словом. Зокрема, наголосив також про важливість хрещення для віруючої людини. Цей день освячується вода особим чином, велика агіасма називається. Вона освячується тільки один раз в рік на свято хрещення Господнього і накануні хрещення в сочельник. Тому ця вода має таку особливу властивість, по традиції вже кожна людина бере її до себе додому і п'ють її в таких особливих випадках. Не обов'язково, коли людина захворіла, але коли буває просто щось на душі таке важко, або навпаки, все добре, вдячністю Богу п'ють цю воду. Після обряду освячення води багато мукачівців занурились у річку. В цей день усі від малого до великого вірять в те, що цього дня можна зцілитися і неможливо захворіти. Прийшли сюди з дружиною, ходимо вже третій рік. Дружина в перший раз. Нам дуже подобається. Ну, захворіти точно неможливо. Я вже провірив. Я вірю, що вода є у цей день якась чудотворна. Не часто, враження просто супер. Можете самі спробувати. Я вірю в це, що це все зціляється цей день. Я вірю. Таке відчуття, що чоловік на 20 кіл легший. Ну, по традиції ми кожен рік сюди приходимо. Дуже приємно. Очистився, думаю, і душою, і тілом. Ще одна традиція – водохреща, яка з'явилася не так давно. Обов'язково сфотографуватися та поділитися світлинами та відео в соціальних мережах. Очистити себе від гріхів, занурюючись у крижану воду, намагалися і в Ужгороді. Як загартовуються тамтешні жителі в день водохреща, дивіться в наступному сюжеті. Щоб очиститися від гріхів, одне з найважливіших свят на водохреща – холодна вода нікого не лякає. У цей день до водойм сміливо крокують і дорослі, і малі. За повір'ям, вода лікує і душу, і тіло. Тож для багатьох зануритися у воду в цей день уже своєрідна традиція. Вже на протязі 10 років ходжу, намагаюся, що здоров'я дозволяє для організму, не хворіємо. Корисно. Це такий порядок в нас. Вже років 40 ниряємо. Щороку. Їздимо деколи, навіть на Буковель, там такий великий праздник. Вони устраюють там чемпіонати різні по занурюванню в холодну воду. Хочеться жити по-новому, свіжому і не грішити. Вперше у зимову річку пірнає Августина. Дівчина ділиться враженнями, задоволена та не шкодує, що вирішила ризикнути, хоч і друзі відмовляли. Нормально, коли заходиш, нормально вже холодно, коли виходиш тільки. А так супер, я дуже рада, я перший раз, мені дуже сподобалося, буду ходити кожного року. Ну, це було спонтанне рішення, я вирішила, що я ще ні разу не була і я хочу це зробити. Мене всі відговорювали, будеш хвора, кажу, вода свята, якщо буде хвора, то вилікуюсь сама. Не менше емоцій та позитивних вражень від Ужа і у туристів зі Словаччини. Компанія друзів з крижаної річки, здається, навіть не планує виходити. Виявляється, до занурення спеціально тренувалися. Кожен тиждень у нас вдома заходимо купати, у нас в Михайловцях, так тим випробуємо своє тіло, а ми звикнуті потім в воді бути 10-15 хвилин, не є проблем. Тут акцію водохреща перший раз. Thank you.
Щоб уникнути надзвичайних ситуацій, тут чатують рятувальники, готові в будь-який момент прийти на допомогу. Лікарі у свою чергу дають свої рекомендації. Не бажано занурюватися особам із судинними та нервовими захворюваннями та хворим на гіпертонію. А якщо все ж вирішили пірнати, без підготовки варто занурюватися у воду поступово. Що коли ви заходите, перші мають охолодитися ноги, і першими їх же треба й нагріти. Оце основна рекомендація. Безумовно, це має бути мудро, з розумінням того, що який твій стан здоров'я. А так, тільки здоров'я і Божої благодаті. Також у цей день багато вірян освячують воду, з якої повертаються додому. Ми тебе священною водою, до речі, хрестили. Аби ваші діти цими водами і внуки хрестили. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячена у цей день вода не пліснеє та має цілющі властивості. Ця вода має дещо омити і понести. Ми не лише маємо просити у Бога щось, аби дав, а просити, аби щось забрав. Йорданська вода має зробити те, що зробила Йорданська вода у часи Божого Сина. Забирала в людей гріхи. А Він святий прийшов до тієї води. Тож ми кажемо, то ми тим більше маємо до неї скочити і умитися, аби вона забрала ті наші гріхи. Вже більше, знаємо, річка забирає води і відносить, більше не повертається. Так, аби і наші гріхи пішли Божої благодаті. Ой. Таким було останнє повідомлення випуску, а вже завтра мої колеги в цій студії розкажуть про таке. Закарпаття за чисте довкілля. На засіданні асоціації обговорювали екологічні проблеми області та шукали шляхи їхнього вирішення. 5 гривень за проїзд. Як реагують ужгородці на здорожчання цін за проїзд у громадському транспорті? Таким було останнє повідомлення у випуску 19 січня. Хорошого вам вечора та приємних вихідних. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. Бувайте!